які майстри вони приводять з нашими дітками, дуже подобається, вона залишається. Також є фото, де можна сфотографуватися, і фото патріота. Завдяки таким акціям ми стараємося долучити до всієї цієї спільноти чимога більше людей, щоб вони допомагали, якби не забували, що да, в нас от місце Луцьку мирне небо чисте, а там є війна. І якби наші хлопці, волиняни, і не тільки потребують допомоги кожному із нас.